Ближчим до народу став новопризначений очільник Черкащини Юрій Ткаченко. Він дав вказівку прибрати з-під будівлі обладміністрації шлагбауми. Відтепер припаркуватись біля входу в держбудівлю зможуть не тільки чиновники. Такий крок, переконаний очільник області, демонструє його відкритість. Додам, що шлагбауми тут встановили за часів керівництва Тулуба у 2011 році, опісля реконструкції Соборної площі. Нині про шлагбауми нагадують лише дроти, які стирчать із-під бруківки.